Cavani. De Bruyne u centar zabudnutý Stones! Okamžitě. Ризикований пас, і цим скористався Де Бруйне, він випередив Ндіді, на швидкості намагається втікти, Ндіді нас доганяє, але Де Бруйне віддав вже пас, і голом забив. 25-та хвилина. Хоча Ндіді і захисники. Покарня ще на штандартку, Де Бруйне у центр, Родрі, ще лопту не удержав Рамсдейл. Гіндоган. Скусить окому, скусить, Де Бруйне, Голланд! 1-3 дочка са Ерлінг Голланд! Fighter com Kevin De Bruyne. Boa antecipação e corte de Jack Grealish. Bem jogado. Riyad Mahrez. Haaland, Haaland. Deixa chegar a pressão. Tira um mau passo. Atenção que é esta cratera toda para o City atacar. Kevin De Bruyne assiste. Удар і гол! Забиває третій м'яч Манчестер Сіті. Родрі визначається на 61. Де Бруйне. De Bruyne vybral si Bernarda Silvu. Nádher. Či center Holland netrafil De Bruyne. Otočil sa okolo Dineho. Je tam Bernardo Silva. Vybral si De Bruyneho. Bela Koče pustil loptu za seba. Bernardo Silva! De Bruyne. He's got it through. And it's tipped over the top. Них не таким, як для тих, хто на іншому кінці поля. Зараз момент у Манчестер Сіті не встигає Стоунс і м'яч. Центрінету на Де Бруйне і добро. Хосура Сюглет, Льовіш, і гол. Ріад Марез. Foden înapoi la De Bruyne și să vedem continuarea. Este pe piciorul stâng. Haaland! De Bruyne. Швидко перейшли в атаку гості. Передача на Фоудена до штрафного майданчика. Удар, штанга і м'яч. Балон вийшов Фоудена. Де Бруйне. А зase то могла бути голова прирівка, але Гіндоган поте, що не достав. Тілеманс був, там і був центральний нападаючий Міші Батшуєї. А от момент. Позицію проводить у центр на Де Бруйне. Той грає до штрафного майданчика. Фоуден у центр. Відскакує м'яч. Де Бруйне. Ти з Де Бруйнем. Znova Bernardo Silva, De Bruyne si vypýta loptu pohybom, centruje, vysoký oblúčik na Emiliana Martinez, ale ideálny pre Erlinga Haalanda. Ne rendeződött volna esetleg a saját tér felén, De Bruyne, hát ez hihetetlen. La meciul cu Dortmund din Liga Campionilor, primește aici De Bruyne, bună lovitura de cap, scoate. De Bruyne, від нього подача, Фоуден! В началните секунди на матча срещу Полша с контузията на Тюн Коп Майнерс. Сега възможност за... Чекал, кажа Бачетич. Ще бе успеете да тяле принадлежитост, Де Бруйне! Далі передача на Де Бруйне, зараз він на правому фланзі, навішує Кевін, удар, гол! Дубль Габріела. Пентру Де Бруйне, Де Бруйне, Родрі! Голан виривається на ударну позицію, Еренго. Де Бруйне виконує подачу, удар головою, Навас рятує Ноттінгем і забирає м'яч до рук. Рішаючій стадії сезону. Махрес, удивительна передача, тончайшая, 4-0, це Хуліан Альварес. Голевой пас на щиту Кевіна Де Бруйне, ну каков же ряд. Альварес, вчора штрафной, у нього на спині Альдахіль, він його укладывает, б'є. Here's De Bruyne. Haaland. Upper Meccano is on his backside and Haaland is through. Lekko z piłką cofnąć. De Bruyne, Foden! 3-0, Phil Foden. Druga asysta Kevina De Bruyne. Możemy... Pola karnego Mahrez. Nie wrzucał na siłę, wrzucił De Bruyne. Manchester City. De Bruyne, Haaland!
jak pamiętamy go z Aston Villa. Foden. Rozegranie z De Bruyne do środkowej na pole karne 1-0 i Jack Grealish w 50. Dobra akcja Fodena i Kevina De Bruyne. De Bruyne, Cancelo broni ten strzał, ale jeszcze Mahrez. Dobitka doskonała. Šestý roh, Citizens, rozehrán hodně rychle a nakrátko. De Bruyne na zadní tyči vyplaval a je to 3-2. Haaland! Manchester City. De Bruyne again. Ball goes in, it's hit again. Рахим пасує на Гріліша, коротка передача на Габріела Жезуса. Той запускає Де Бруйне до штрафного. Знову Габріел. Гол! 53-я хвилина, 5-1. Випомогло при дефензивній стандарці, але ще один. На центр прийде у Де Бруйне, у Родри! Мінкс відскакує м'яч на Де Бруйне. Він увійшов до штрафного майданчика. Удар на дальній гол! Да взема вярното рішення. Ето і сега паса на Тома Мюнекъм. Kevin De Bruyne, ma неговата асистенция. Бернард Силва já dentro da grande área, atenção ao Bernard. Deixa, vai sim cruzamento de Kevin De Bruyne. O cabeceamento por cima. Grande oportunidade. Mais uma vez, muito bem aqui o City. У вищому дивізіоні під керівництвом Гвардіоли. Це стосується усіх чемпіонатів. Пас на Голана. В Лілі. Под п'ятий м'яч. Комбінація. І от он, п'ятий м'яч. Ріад Марес. Канцело дуже близько до центра поля грає. Філ Фолден. Ідея на Дебрюйне. Дебрюйне штрафному майданчику. De Bruyne po naražačke s Mahrezom. Stále Kevin De Bruyne, je tam Bernard Mahrez. De Bruyne, stále De Bruyne, obišiel Casemira, Jack Grealish! 60. minúta, gol striedajúceho muža! No i z Bernardo, здесь Calvin Phillips, например, который вместо Rodri может появиться! 4-1, Grealish! De Bruyne nacvičený signál. Hroze u Galorisa. Передачу в ноги. Ну і покарання може бути від Манчестер Сіті. Де Бруйне на лінії штрафного майданчика. Вже пас на Фоудена. Фоуден! Чудовий пас від бельгійця. Фоуден реалізовує.